Дуже дякую вам за надане слово і запитання. Знаєте, якщо дозволите, я спочатку все ж таки відповім на ті питання, які тут масово обговорилися, а потім продовжу за вашим запитанням. А наоборот, ні, якщо можна, от в такому порядку. Ви не успієте тоді відповісти на головне. Я встигну. Знаєте, те, що зараз протягом 2 років реформа прокуратури була дійсно завалена, це дійсно є факт. Друге, те, що у парламента був шанс все ж таки провести її нормально. Ви поки не сказали нічого нового. Давайте все-таки к моєму вопросу. Ну, дозвольте просто, ну, я комплексно. Ну, це все вже звучало, Андрій. Ми повинні зараз говорити про те, що зараз є аналогія того, що відбувалося з судовою системою. Ну, дозвольте, я відповім комплексно. Ну, як я можу відповідати, як на допиті? Ми ж не на допиті. Давайте цікаву розмову. Вам же, допиті? Вам же ж цікаво, що думає представник Народного фронту. Тому ми бачили, коли ми дали представникам судової системи право обирати їхніх керівників по новій системі, що вони зробили? Вони зробили те саме, що і було. Вони обрали старих керівників. Тому дуже схожа система може зараз статися в органах прокуратури. Саме тому пан Луценко, як ймовірний кандидат в генеральні прокурори, якого, ймовірно, може запропонувати на цю посаду президент України, він і говорить про те, що якщо відбудуться такі збори і створиться Рада прокурорів, КДКП і тому подібне, то він дійсно може стати весільним прокурором на цьому всьому збіговиську. Тому дійсно він може або відмовитись, або іншим чином якось самоусунутися від цієї проблеми. Ну, тоді об'ясніть, яким образом зам от Народного фронту укріпить його позицію. Я ж продовжу. Але, от колеги, лунала думка про те, що якщо ми не поміняємо закон, то Луценко не захоче туди йти. Я вам скажу більше. Якщо ми не поміняємо закон, який намагалися голосувати, він не зможе, в принципі, туди йти. Бо в нього немає ані освіти, ані досвіду роботи, якщо ми говоримо конкретно про Луценка. Тепер до вашого питання ближче. Якщо ми говоримо про якусь узурпацію, смотрящих і тому подібне, я переконую вас, що це абсолютно є неправда, оскільки тут в цій студії вже неодноразово повторювалося, що кандидатуру генерального прокурора вносить президент. Народний фронт готовий всіляко підтримувати президента в тій кандидатурі, яку він запропонує. Так, як саме, власне, условии, і формували уряд. Да? Не було жодного, жодної умови. Я вам розказую, що відбувається на фракції. Тобто це не ультиматум по я поводу розказую. Старожука. Ну, ви ж послухайте, я вам розкажу. Вдруг хтось на вашій партії боїться посадити. Я вам розказую. Я вам розказую. Ми не повинні зараз вірити пліткам, які зараз ідуть в парламенті, від політиканів і тому і подібне. Жодної системи голосування пакетом за генерального прокурора і за заступника не передбачено. Бачено законом. Заступника першого призначає генеральний прокурор. Якщо за новою системою, то буде призначати вже кваліфікаційні комісії. Зараз жодної домовленості про те, що начебто Народний фронт, його представники, хто б це не був, призначатимуться разом з або Луценком, або іншою кандидатурою від блоку Петра Порошенка, таких домовленостей немає. Ми зараз всі, і Народний фронт, як відповідальна політична сила, чекаємо пропозиції пана президента на ту посаду, на ту людину, яку він запропонує на посаду генерального прокурора. Давайте узнаємо, які пропозиції. Якщо тишина.